Ранок добрий, на Інтері перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Минулої доби ворог 4 рази атакував позиції ЗСУ на Донбасі. Застосував міномети, кулемети та протитанкові гранатомети. Під обстріли бойовиків потрапили опорні пункти українських військових поблизу Широкіного, Травневого, Богуславського та хутора Вільний. Втрат серед бійців немає. На Світлодарській дузі теж неспокійно. Армійцям довелося відбивати атаки ворога вогнем у відповідь. А до штабу бригади, яка зараз тримає оборону на цьому плацдармі, завітав литовський посол. Вручав нашим військовим бойові нагороди. Продовжить Руслан Смещук. На базі штабу 30-ї бригади, що зараз боронить Світлодарську дугу, незвичний день. Військовим вручає ордени та прапор литовський посол в Україні. 30-та бригада носить ім'я Костянтина Острозького, українсько-литовського гетьмана та полководця, який не раз воював з московитами і вщент розгромив їх у битві при Орші. Ця історична особистість є спільною для Литви і України, і це така символіка, але і разом з тим 30-та бригада є прикладом такої бойової мужності, я думаю, української армії, і нам дійсно приємно налаштовувати зв'язки. Цей бригади, такі дружні зв'язки, і ми також привезли невелику допомогу. Небесний покровитель 30-ї бригади жив майже 5 століть тому. Проте і в Україні, і в Литві досі той самий ворог. І ми знаємо, ми бачимо агресивну поведінку Росії, тому я думаю, ми маємо бути разом, ми маємо бути об'єднані. Литва – один із наших європейських друзів, дуже потужний і результативний друг, якого слова не розходяться з тими справами. Тим часом на лінії зіткнення гаряча 30-та бригада ворожого зухвальства не терпить. Було зафіксовано втрати з ворожої сторони, в них було зафіксовано 2 200-тих і 1 300-й. Наші військові в разі загрози для життя вже мають змогу застосувати новітню високоточну українську зброю. Керовані вогонь! Є контакт. Це протитанковий комплекс «Корсар» українського виробництва. Крім танків, може знищувати добре броньовані та захищені укріплення бойовиків, як ось цей. Цієї точки неодноразово здійснювався обстріл наших позицій. Наші хлопці терпіли, але постійно терпіти не можна. І вирішили відпрацювати. Більшість цього опорника по українських військових не стріляють. З Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Розкольников та Антон Чуженко. Новини телеканал Інтер. 2 місяці арешту. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд Києва для правоохоронця, який побив ногами затриманого активіста Сі-14. Ним виявився старший уповноважений Подільського управління поліції Василь Мельников. Силовика звинувачують у перевищенні службових повноважень. На відео, яке зняли активісти 9 лютого, видно, як чоловік у цивільному одязі гамселить одного із затриманих. Поліцейський, щоправда, може вийти на волю, якщо внесе заставу у 115 тисяч гривень. Сьогодні має продовжитися судове засідання щодо обрання запобіжного заходу голові Херсонської облради Владиславу Мангеру. Його підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Напередодні адвокати Мангера просили суд відкласти засідання, щоб ознайомитися з матеріалами справи. А захист клопотав про допит інших підозрюваних – Ігоря Павловського та Сергія Торбіна. Нагадаю, торік, 31 липня, Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. 4 листопада, після більш ніж десятка операцій, вона померла. Зміни до Конституції щодо курсу на НАТО та ЄС президент підпише вже наступного тижня. Про це Петро Порошенко заявив на щорічній інвестиційній конференції. Як відомо, минулої п'ятниці Верховна Рада ухвалила пакет конституційних змін. За таке рішення проголосували 335 депутатів. Тоді ж закон підписав і спікер парламенту. Глава держави переконаний, вже за 4 роки Україна зможе подати заявку та отримати статус держави-кандидата на вступ до НАТО. Про серйозність наших намірів
стверджує і свідчить зміни до Конституції, які були проголосовані минулого тижня. Наступного тижня я зміни до Конституції підпишу. Сподіваюся, це буде в парламенті публічно. І це буде надзвичайно важливий етап і крок в історії нашої держави. У НАТО готові надалі тиснути на Росію для звільнення українських моряків і суден. Про це заявили представники Альянсу під час засідання комісії «Україна-НАТО». Сторони, зокрема, обговорили безпекову ситуацію в регіоні Чорного та Азовського морів, а також подальші дії для співпраці з організацією у правовій сфері. Українська сторона поінформувала, яких заходів вживає, щоб повернути українських моряків і кораблі, захоплені Москвою. У відповідь представники Альянсу висловили повну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. У Черкасах через капітальний ремонт спортивної зали школярі вже п'ятий рік змушені займатися фізкультурою в коридорах. За цей час змінилися три підрядники, але справу до кінця так і не довели. А остання фірма ще й півмільйона гривень завинила. Як таке сталося, з'ясовував Станіслав Кухарчук. На урок фізкультури Інна збирає учнів просто в коридорі школи. Ну а як ви думаєте, 6 років зручно проводить уроки в вузьких коридорах, яких ми не можемо займатися будь-якими ігровими видами спорту, тобто баскетбол, волейбол, футбол. Спортзал у п'ятій школі всюди, де є вільне місце. Яка тобі зазеленька? Питається він миші. Гамір на коридорі заважає нам. І читати, і писати, і диктувати. Доводиться підвищувати голос. Та іншого виходу просто немає. Адже спортзал виглядає як після апокаліпсису. Ремонтні роботи тут почали ще 2014-го і ніяк не закінчать. Схоже, що єдине приміщення, яке ще використовується у спортивній залі за призначенням, це ось ця роздягальня. Тут і кросівки, і спортивні штани, і навіть теніски. Щоправда, належать вони не викладачам і учням, а будівельникам трьох підрядних організацій, які протягом останніх 5 років намагалися провести тут ремонт. Директор школи пригадує, як мінялися будівельні організації. Останній підрядник виграв тендер і навіть аванс у півмільйона гривень отримав. Та його одразу позбавили ліцензії на будівельні роботи з підвищеними ризиками. Проводити ремонт підприємство не має права, але й аванс не повертає, кажуть у департаменті освіти. Ми спочатку без судових позовів намагалися на них вийти, щоб вони добровільно їх повернули. На жаль, ні, вони не відгукнулися. Керівництво казало, ну, зараз немає відповідних коштів. З директором підприємства намагалися зв'язатися і ми, але безрезультатно. Хотіли б з вами зустрітися як з директором БТК «Лад». По якому питанню? З приводу спортзалу п'ятої школи. Без коментарів. Аби повернути гроші, департамент освіти звернувся до прокуратури, яка підтримала позов освітян до суду. Там зобов'язали підприємство повернути 500 тисяч гривень. Крім того, за фактом шахрайства і привласнення фірмою бюджетних коштів відкрито окреме кримінальне провадження. Підозра оголошується лише після зібрання всіх доказів, достатніх для повідомлення особи про підозру. На сьогоднішній день підозра директору не оголошувалася. Та поки слідство триває, уроки фізкультури для учнів п'ятої школи і надалі проводитимуть у коридорах. Цьогоріч в департаменті освіти знову планують оголосити тендер на ремонт спортзалу. Та вже без участі оскандаленого підрядника. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». У Канаді вирують хуртовини. На півдні провінції Онтаріо швидкість вітру сягає 70 км за годину. Синоптики обіцяють до 25 сантиметрів снігу. Через негоду в столиці провінції Торонто зачинені школи вперше за останні 8 років. Третину рейсів у місцевому аеропорту скасували. Негода триматиметься в регіоні до кінця доби. В Техасі під час виступу Дональда Трампа стався інцидент за участі телевізійного оператора. Під час промови прихильник президента накинувся на представника BBC. З нецензурною лайкою в бік медіа він двічі штовхнув і ледь не збив оператора та його обладнання. Бешкетника вивела охорона. У штабі Трампа заявили, порушник був на підпитку. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.